А от компанія Wexler, яку всі ми знаємо перш за все як виробника електронних книг, продовжує освоювати новий для себе ринок планшетів та смартфонів. Їх планшет Terra 7 нічим не поступається кращим світовим зразкам. Маємо тут дуже хорошу начинку, зокрема потужний 4-ядерний процесор, кожне з ядер котрого працює на частоті 1,8 ГГц. 7-дюймовий IPS-екран з роздільністю в 1440 на 900, підтримку карток до 64 ГБ та основну камеру на 8 МП. Мегапікселів. Операційна система Android версії 4.2. За бажанням можна придбати версію планшета із 3G. Але основна цікавинка полягає в тому, що це один із перших планшетів у світі на базі платформи NVIDIA Tegra 4. Ця графічна підсистема серії GeForce включає в себе 72 потокові ядра. Ви тільки уявіть, 72. Спеціально для усвідомлення власної крутості власникам нададуть доступ до сервісу NVIDIA Tegra Zone, де будуть зібрані здебільшого ненажерливі та неймовірно красиві ігри. Окрім цього, планшет на базі такої платформи ще й споживає доволі мало енергії. За паспортом просто казка якась. Цікаво буде потримати його в руках наживо. Модель має і великого брата-близнюка розміром у 10 дюймів. Його назва, неважко здогадатись, Terra 10. А ще компанія робить ставку на свій перший смартфон під назвою Zen 5. Гаджет виконаний в доволі стриманому дизайні. Трохи виділяється лише вічко основної камери. Воно доволі велике. Діагональ екрану 5 дюймів. Роздільна здатність 1920 на 1080. До начинки. 4-ядерний процесор з тактовою частотою 1,5 ГГц. 1 ГБ оперативної пам'яті, потужне графічне рішення. Камера на 13 мегапікселів. З автофокусом, спалахом та можливістю розпізнавання облич. Ця модель також слідкує за трендами і має підтримку двох сім-карт. Загалом, буде цікаво подивитися, як Wexler буде боротися за споживача на величезному ринку Android-пристроїв.